Слава Богу, що ми є на цьому місці, і що Господь нас зібрав. Я так розумію, ми прийшли сюди готові. Ну так говорить Слово Боже. Коли йдеш в Дом Божий, приготовляй себе. Приготовляй себе більше к слышанню, ніж к жертвоприношенню. Тобто щось роби з собою, щоб твоє серце було відкрите, щоб твоє вухо чуло слова Господні, чуло, що Дух Святий хоче сказати твоєму серцю. Іними словами Господь каже, роби з собою. Ібо коли каже Бог, ви сходитесь, то у вас є. Так каже Господь, у вас є слово, слово, псалом, стихотворення, все то к назиданню нашому, слава Богу. Петро, коли пише своє післання, починає втору главу, каже, «Отложи всякою злобу і всякое коварство, і лицемір'я, і завість, і всяке злослов'я». Каже, «Отложіть». Правда, якщо подивитися на цей стих, можна помислити, такого рідко знайдеш у християнина. Кому не скажи, хто скаже, я дитя Боже, я є віруючий чоловік, то ти подивися, цього немає в нього. Може, є то, що він бореться тайно, в тайній кімнаті плаче перед Богом, але то явно не видно. Ібо Господь, коли приходимо, приходять діти Божі, коли ще ми приходимо з цього світу, микаємося, примиряємося з Богом, то є такі речі, які тут же від нас відпадають. Тут же Господь очищає і збавляє п'янство, табакокуріння, наркоманія і тому подобне, скверни плоті і збавляє Господь. Но є ще то, що є скверне в нашому дусі, злослов'я, злоречія, знаєте, завість, той горький корінь, який ще там, мабуть, остається. І ми молимося, каємося, приходимо до Бога. Тобто є, коли ми увірували, і ще йде процес на цій землі, процес нашого очищення. Ібо так сам Господь сказав некогда ученикам, ви чисті через слово, яке проповідано вам. Слово Боже, брати, сестри, що для вас і мене є сьогодні слово Боже? Що воно є? Що воно є для тебе? Що то є таке, знаєте, за буква, яку треба читати, її треба, кажуть, одні кажуть, її треба їсти, другі кажуть, нею треба наповнятися. Що то таке є для тебе і для мене? Слово Господнє. Що воно є? Брат, сестра, що воно є? Ти читаєш Слово Боже, ти повинен мати відповідь. Ця відповідь є внутрі тебе, якщо її нема, то є велика проблема. Якщо сьогодні Слово Боже не приносить плода, то є проблема. Знаєте, як вийти з цього стану младенчества, з того, знаєте, такого плотського християнства і мати духовний рост? Бог каже, через Слово і Дух Святий, якщо вони соєдиняються в тобі, дочко моя і сину мій, якщо вони соєдиняються в твоїй внутрішності, то ти будеш мати рост. Господь буде давати тобі откровення, ти будеш дивитися в Слово Боже і будеш бачити себе як в дзеркалі, ти будеш читати Слово Боже, буде укріплятися твоя плоть. Так написано, що кості укріпляються, коли ти читаєш Слово Боже. Господь, Він живий і чудний, і написано, у Нього в началі було Слово. Написано Слово з великої букви. Брат, сестра, я ще раз тобі спрашую, що є для тебе і мене? Що є для тебе Слово Господнє? Спасіння. Слава Богу. Більше скажу, Слово то є Христос. І порой надо все життя християнина, порой надо, щоб вийти з цього младенчества, надо урозуміти, що Слово Боже – то є Христос. Ібо коли Слово Боже приводить тебе до Христа, то будуть і зцілення, будуть і воскрешення, і чудеса будуть, ібо в тобі Христос. І коли ти приходиш до цього істочника і напитаєшся ним, то воно оживає, оживотворяє тебе, ібо воно живе. А ну розсуди отак, ти приходиш, читаєш Слово Боже, приходиш в свій дом, є суєта, є заботи, слово як букву сьогодні читала, вчора читала як букву, проходить місяць, рік читаю як букву, не бачу себе, що в мене проблеми, і приходить день злий, і приходить день злий, і приходить твоє падіння,
Ібо от недостатка ведення, так говорить Слово Боже, гибне народ. І якщо прийде той день, про який говорить Господь, а ти не готовий, що буде, брат, сестра? Що буде? Чи є важним для тебе Слово Господнє? Чи є воно для тебе найотою жемчужиною, драгоценностю, що написано той купець, коли находить, знає, що там є жемчужина, все продає, все готовий продати і піти взяти ту жемчужину, ібо то є велика драгоценність, наша же драгоценність Христос. Петро каже, ти ног моїх не умиєш. Господь каже, якщо ног твоїх не умию, не імеє щастя со мною. Петро каже, то тоді всього мене умий. Ні, Христос каже, омитому надлежить ноги омить, ібо чист весь. Но подивіться, що було, через що вони очищалися. Христос водив їх періодично к Йордану і казав подобно отому сирійському воєначальнику, зайдіть, окунайтеся туди і будете виходити чисті. І всякий раз, коли ми будемо йти в Єрусалім, а то було трижди або чотири, я так не ісли, знаєте, коли він ходив на Пасху, но ні, так не говорить Слово Боже. Но Господь каже, ви очищені посредством чого? Посредством чого, брат, сестра? Посредством чого обіди виходять з твого серця? Посредством чого ти освобождаєшся від цих тягостей твоєї плоті? Посредством чого приходить сила? Сила в твою внутрішність, ремено. Вона приходить, може вона приходить, що ти приходиш на це місце, місце. І це місце таке є святе, що тут стул є, на яке я прийду, сяду, буду сидіти, і знаєте, і буду наповнятися, і буду мати. Ну що сюди вліче тебе, брат, сестра? Чому так говорю? Тому що, знаєте, порой ми не розуміємо того, що рост християнина, він не залежить від прекрасного брата, який красноречиво говорить. Я вам більше скажу, може так скажу, я не хотів би, щоб ви любили такого, як я. За те, що говорить слово вам, ні. Но любіть Господа, який наповняє сосуди свої, і через які говориться вам це слово. І не превозносьте братів за прекрасно сказане слово, рементос. Як говорив Дух Святий на цьому місці, самі не розумієте, ставити сеті тому брату. Не нужна боротьба приходить в його життя. І порой многі падають от этой боротьби ненужної. Тому що ми порой не зная Писання, не имея Слова Божого внутрі себе і не розсуждає над ним, делаем действия, брат, сестра. Як хорошо, коли ці действия в нас производить в нас Слово Боже і Дух Святий. Написано, коли Павел і ті, хто з ним, прийшли з Фесалоніки у Вірію, то написано, діти Божі, вони прийняли від Павла Слово з усердієм, алілуя. І вони прийняли, що то за усердія? Прийняли, бо добре їм було, так написано, за одну з почв, які, знаєте, немає корня, але коли приходять із питання, гонення, тут же засихає. Написано, вони приймають, слухають, тут же з радістю приймають, але коли приходить гонення, всходить сонце, як написано, не імея корня, засихають і відпадають. Но написано, за здешніх у вірії вони були благорозумні, розумні, благомислені фесалонівських, ібо вони розбирали точно лі так, вони з дня в день розбирали точно лі так написано, як говорив їм Павло. Слава нашому Богу. Написано 2 глава Іоанна. Всі ви знаєте хорошо цю історію, це історія, де Господь положив начало чудесам своїм. На третій день був брак в Кані Галілейської, і матір Ісуса була там. Був також зван Ісус і ученики його на брак. І як не доставало вина, то матір Ісуса говорить йому, вина нету них. Ісус говорить їй, що мені і тебе, жено, ще не прийшов час мой. Матір його сказала служителям, що скаже он вам, то зробіть. Було же тут 6 кам'яних водоносів, стоявших по обичаю
очищения иудейского, вмещавших по две или по три меры. Иисус говорит им: наполните сосуды водою, и наполнили их доверху. И говорит им: теперь почерпните и несите к распорядителю пира, и понесли. Когда же распорядитель отведал воды, сделавшейся вином, а он не знал, откуда это вино, знали только служители, почерпавшие воду, тогда распорядитель зовет жениха и говорит ему: всякий человек подает сперва хорошее вино, а когда напьются, тогда худшее, а ты хорошее вино сберег доселе. Так положил Иисус начало чудесам в Кане Галилейской и явил славу свою, и уверовали в него ученики его. Слава нашему Богу! Правда, якби побачив кожен з нас чудо явне, як іноді фарисеї казали: покажи нам чудо і довольно нам, покажи нам батька і довольно нам. Дальше кажуть: сойди со Христа і увіруємо в тебе. І нічого не побачили. Ібо Господь каже, этот век лукавий, вони требують чудес, требують знамені, і їм не дасться это, кроме знамення, кроме того, як було з Іоною, так і Господь буде в чреві землі три дня і три ночі. Слава нашому Богу! Був позваний на брак. Собрався народ на брак, де є жених, невеста, собралися столи, пір, все накрито, позвали Христа з учнями, мати Ісуса була там, і приходить, і що бачить та мати? Мати бачить, вина нема у них, вина їм не достає. Знаєте, сьогодні подивився один із переводів, а там іще більш глубже написано, що вина нету у них, каже мати Христу. Нема вина, зібралися, є пір, є накриті столи, но нема у них вина. Знаєте, бо так було прийнято, є свадьба, є пір, є піща, було і вино. Слава нашому Богу. Но Христос каже: жінко, що мені і тобі з того, що в них нема вина? І ще не час мій, жінко, нема в них вина, ну вони ж о чому-то думали. Вони собралися на брак, собрався народ, а вина немає. Порой я то пережив, браття, сестри, буду говорити, пережив оце в ту суботу, знаєте, коли вина, на жаль, не було в тому обсязі, в якому хотів Господь. Тому що порой не черпаємо. Но Господь каже служителям, мати каже служителям: Христос сказав їй, чого тобі з того? А вона каже служителям, що він вам скаже, те зробіть. Там же було по обикновенню 6 кам'яних водоносів, були у більшості народа возлі домов. Ібо знаєте, коли народ приходив додому, омивали руки, ноги, так фарисеї написано, вони не сідали за стіл, їсти, не умивши руки, ног, коли приходять із торжества. Таке саме було при синагогах, вони наблюдали ото омовення лавок, чашок, кружек, вони то наблюдали, і таке в них було в вчення. І Господь їм сказав: горе вам, ті, хто так поступають. Ті, хто поступають по преданню чоловічому, каже, горе вам. Ті, хто поступають по обичаю, брат, сестра. Павел приходив по обикновенню і має в серці своєму живе слово, повноту, Боже повеління, приходив уже, і має этот сосуд наповнений, входив в синагогу, написано, по обикновенню. Не по обичаю, по обикновенню, і служив словом, слава нашому Богу. Но написано, каже Христос слугам, служителям: підіть, начерпайте ці посудини до країв. Алілуя. Ми сьогодні знаємо, що ці посудини то є наші серця. Ми сьогодні знаємо і розуміємо, що таке є вода. Ми знаємо сьогодні, що істочник є Христос. Алілуя. І треба до нього приходити, брат, сестра, приходити, даби черпати, і не просто черпати, а Христос каже, до країв. Прежде, нежели польється вино з твоїх уст, прежде, нежели Господь тобі скаже, а тепер черпай і неси, то тобі треба приходити ко Христу, то тобі треба ізбрати ту благу часть, як вибрала Марія Рементос. Тобі надлежить приходити і днем, і ночу к этому істочнику, в якому
ніколи не прекращається вода, рементос, ібо некогда Господь сказав самарянці: якби ти знала дар Божий і хто говорить тобі, то ти просила би в нього воду живу, і він дасть тобі, рементос. І Дух Святий є, істочник є в нашій внутрішності, но нам надлежить черпать, брат, сестра, черпать ету воду живу, рементос. А ведь там написано, що вони вміщали по три міри. Ето десь приблизно 66 літрів води. Хто може за один раз із чоловіків положити на свої плечі 66 літрів і принести? Мабуть, ходили не раз, або якщо їх було багато, то принесли за раз. Но коли написано за колодець Яковлів, то написано, що він був глибокий, рементос. Надо було йти, а по, знаєте, по обикновенню ці колодці не були у кожного дома, но були один-два населення, або були за станом, і надо було виходити туди, надо було йти, опускати, що опускали туди, черпати, піднімати, наповнять, приносить, виливати, і знову йти, брат, сестра, даби до країв були наповнені посудини, ермантос, даби було ето хороше вино. І потім розпорядитель піра питає жениха, каже: спочатку, ну, якби по обичаю, по обикновенню, на браках подавали вначалі завжди хороше вино, а коли нап'ються, потім давали і то худше, в кого що було, потім і давали то. Так, браття, сестри, порой є, коли говориться Слово Боже, рементос. Порой, знаєте, Господь каже служителям своїм, коли немає вина, отой, хто має віру, говорить: зробіть те, що говорить вам Господь. А Господь говорить до рабів своїх: підіть і черпайте, ременос. Ібо некогда Господь ученикам своїм сказав: ви дайте їм хліба. А ті кажуть: як нам дати? Нас на 200 динарів не хватить. Не хватить, щоб накормити 5 тисяч. А Господь каже: ви дайте їм хліб. Пішли, подивилися, 5 хлібин, 2 рибки. Господь каже: принесіть мені. У когось було, брат, сестра, не з воздуха робив Господь, не з землі, хоча я так розумію, і ті чудеса може зробити Господь, но він зробив із того, що було, було умножено те, що було, алілуя. І якщо воно сьогодні, ета вода є в твоєму серці, ребедос, то прийде час, Господь скаже: черпай і неси, ременто. А якщо нема, а якщо немає буква, ребедос, то буде то худше вино, ременто. І люди, які прийняли добре, будуть приймати і худше, не розуміє того, брат, сестра. Но коли ми ходимо к этому істочнику, коли черпаємо ту воду живу по слову Господньому, то прийде час і понесем, слава нашому Богу. Прийде час і польється з твоїх і моїх уст ето вино, рементос, яке буде приємно для тих, хто слухає, і яке буде приносить життя, ібо то є Слово Боже. Христос не черпає, брат, сестра. Зрозумій, Христос, знаєте, так, во мгновення чудесним образом не наповнить твоє серце пізнанням себе, ібо то є процес. То є процес, коли треба черпати. Коли сосуд грязний наповняється чистою водою, то її не дають, то ти не п'єш зразу з посудини грязну воду, но ти виливаєш, наливаєш, виливаєш. Знаєте, ти бачиш ту грязь, яка отслаюється, алілуя. І так само, коли ходиш черпати к істочнику живої води, ти бачиш своє серце, то, що в глибинах твого серця, воно виходить наружу, рементос, і ти приходиш ко Христу, каєшся, і він, будучи вірен і праведен, омиває, очищає тебе посредством своєї крові. Слава нашому Богу. Брат, сестра, що є для тебе Слово Господнє? Не пренебрігай ним. Не пренебрігай, ібо день злий прийде з життя кожного чоловіка. Так свідкує Дух Святий. Він не говорить до тих, хто в цьому світі, що вони падуть і не встануть, но говорить до дітей Божих, каже, що многі упадуть і не встануть, брат, сестра. То є страшне слово. Бодрствуй сьогодні і не спи, ібо прийде такий час, коли будеш іспитаний, іспитана в день злий, і надо буде стояти.
воевать. И надо будет переносить эти искушения, и надо воювать, брат, сестра. Не просто десь отсиживаться в обозі. Той, кто сидів, будучи царем, той, кто сидів однажды в обозі, прийшов час, на жаль, согрішив. Я не знаю, или то, знаете, є мудрость Господня, или то так, як написано, ну, читаю, як написано, що в начале життя Саул був муж красивий, самий високорослий із народа, но коли прийшли помазувати його, втік і сховався в обозі. Який був його конець? Брат, сестра, Господь не хоче, щоб ти і я, ми сиділи в обозі. Но Господь сьогодні хоче, щоб ми наповнялися, щоб ми не йшли на його ніву пусті, щоб ми не йшли на його ніву з худшим вином, но щоб йшли з лучшим, ербедо майнос, йшли з тим вином благодаті Господньої. Ерманос, Господь каже, ти черпай, ти носи, ти набирай свою посудину, ти молись, умоляйся, постись, укріпляйся в мені, будь бодрий, в молитвах, прибувай в слові моєму, і прийде час, Господь скаже, а тепер, сину мій, дочко моя, черпай і неси. Ібо в тобі вже буде, рементос, буде пізнання о Богі, рементос, буде ото живе слово, рементос, яке ти пережив і пережила. Марія знала, що говорила. Про Марію написано, слагала слова в серце своє. Марія пережила слово Господнє, яке було послано їй через ангела в дійстві, ременос. Було то непорочне зачаття, було то рождення, ербадос, було то поклонення і свідетельство пастухов і тих мудреців, ерманос, було слово і пережила пізнання, алілуя. І то віра в її серці говорила, що вам скаже Господь, то сотворіть. Брат, сестра, що тобі сьогодні говорить Господь? Слово Боже, то його є средство говорить твоєму серцю, ременос. Слово Господнє, то є средство Боже, Дух Святий, преображать тебе в його образ, ерманос. Слово Господнє і Дух Святий во внутрішності твоєї, коли сочетаються, дають тобі росту, ременос. Був младенець, потом отрочество, потом юношество і потом мужість. Сильний, алілуя, могущих і других научить. Слава нашому Богу. Петро каже, возлюбіть, як младенці, возлюбіть чисте словесне молоко. Правда, коли ти, може, йдеш 10-20 років за Богом і узнати таке о собі, що ти є младенець. Мабуть, воно, знаєте, бореться десь з гордостю, бореться десь, знаєте, з таким сожалінням, з таким, що якби я йду за Богом, знаю Бога 10-20 лет, а тут пізнаю, що младенець, що ще багато плотського в мені, що ще не оставив, то тоді, брат і сестра, надо нам покаятися за таке хождення, за те, що, знаєте, празно проводили час, за те, що не наповнялися Словом Господнім, не ісполнялися благодать Господньою і отак жили. Господь не говорить, що цей день він уже прийшов злий, но в життя кожного він прийде. І як тоді будеш стояти, якщо сьогодні нема любові до Слова Божого, якщо сьогодні цінність в твоєму серці не є Слово Боже і Господь, не є тою дорогою жемчужиною в твоєму серці, а є щось таке, знаєте, з цього світу, воно так є в плоті. І то є процес, воно є, воно живе в нашій плоті. Ми прийшли з цього світу. Природа адамовська була в нас, брат, сестра. Ми родилися в ній. То є, знаєте, ну, природньо, коли ти читаєш Слово Боже, і ти понімаєш, і бачиш, хто ти є. То не є приговор для тебе, но то добре, коли ти себе пізнаєш. І ти виносиш це в світ. І Господь кров'ю святою омиває тебе. Ми будемо молитися. Да дасть Господь нам любов до Його Слова. Передивися своє бачення до Слова Господнього, ібо тільки через Слово Боже ти будеш сюди приходити готовий, через молитву і Дух Святий. Ібо якщо не готовий, ти не почуєш, ти не є тою благоприятною почвою, яка буде рождати. Будемо молитися, да благословить нас Господь.